На сесії міськради розглядали ряд питань, що стосувалися земельної ділянки по вулиці В'ячеслава Чорновола, 53, на якій знаходяться незаконно збудовані гаражі. Міський голова пояснив представникам депутатського корпусу, яка робота вже була проведена працівниками міської влади. Колишній житловий будинок по вулиці В'ячеслава Чорновола, де ми провели колосальну роботу. Відділ, наш юридичний відділ, наша архітектура, наше управління економіки. Скажімо так, біля циганської хати, всі знають цей будинок, да? В якому навіть вже цигани не живуть. Він знаходиться в аварійному стані. До цього прилеглого будинку прилягає територія у вигляді 14 соток земельна ділянка. На цій земельній ділянці встановлені незаконно побудовані гаражі. Є ініціатива людей, які незаконно побудували гаражі на даній земельній ділянці, якимось чином узаконити ці гаражі, залишивши нам комунальне майно, яке знаходиться в аварійному стані. Якщо ми зараз виділяємо під гаражний кооператив або якимось чином, вартість об'єкта нерухомості, яка знаходиться, вона автоматично падає, якщо воно буде без земельної ділянки. Дане питання обговорювалося на земельній комісії неодноразово, дане питання обговорювалося в робочому порядку. І всім говорили на депутатських слуханнях, і ми про це всі говорили, що даний будинок треба привести у відповідність. Якщо ми його залишаємо собі в комунальну власність, людям даючи незаконні гаражі узаконити на нашій комунальній землі, 10 людям ми робимо добре, 60 тисячам ми робимо недобре, тому що нам потрібно цей аварійний будинок, виділяти кошти з міського бюджету на усунення цього аварійного будинку, виділити кошти силами чи комунального підприємства, чи приватної якоїсь організації, витратити як мінімум 300 тисяч гривень для того, щоб привести до ладу, щоб люди мали змогу собі заїздити і далі ставити і користуватися незаконними гаражами на території комунальної власності, на нашій земельній ділянці. Тож влада міста прийняла рішення взяти на баланс цю земельну ділянку разом з будівлею, зробила оцінку майна і винесла питання про продаж шляхом аукціону. Ті власники незаконних гаражів мають повне право на участь в аукціоні, який буде проходити на майданчику Прозоро, викупити даний будинок і земельну ділянку і собі будувати там далі гаражі, ніхто їм забороняти цього не буде. Тому мене пропозиція винести на аукціон, продати даний аварійний будинок, щоб з'явився там власник. Власник вже буде вирішувати питання з власниками незаконних гаражів, перший момент. Друге, благоустрій території. І третє, відповідно, усунення даного аварійного будинку і приведення вулиці Чорновола до нормального естетичного вигляду і стану. У них є повне право прийняти участь. Це буде не вирішувати ні міський голова, ні депутати міської ради, не наш виконавчий комітет про те, хто купить. Це буде електронний майданчик. Так, Лариса Вячеславовна? Будуть електронні торги. Кожен має право прийняти участь, як фізична, так і юридична особа, в електронних торгах. І придбати даний будинок з земельною ділянкою 14 суток. Я думаю, якщо там стоїть 14 гаражів, то можна трішки скинутися, узаконити собі, привести до ладу і створити прекрасний гаражний кооператив для даного будинку Мічуліна 24. На даній земельній ділянці вміститься не тільки 14 гаражів, а я думаю, вміститься їх до 50. І організувати там прекрасний гаражний кооператив для мешканців даного будинку. Ціна ділянки стартує від 217 тисяч гривень. Тож кожен бажаючий може взяти участь в аукціоні, що відбудеться на онлайн-майданчику «Прозоро».